Привіт усім, ви знову на каналі Костянтин Грубич, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок і я буду радий і відплачу вам чим? Тим, що сьогодні покажу дуже цікавий рецепт, як запекти цікаво і смачно філе індички. М'ясо індички корисне, дієтичне, воно дорожче, ніж курятина, але воно того варте, бо воно соковитіше, цікавіше. І от для початку треба взяти філе, добряче його промити під проточною водою і добре-добре витерти паперовим рушником. Далі приготую маринад. Беру кілька, ну буквально дві ложки оливкової олії, щось солоденьке, ну або мед, або як у мене ось варення будь-яке фактично, сіль, у мене дрогобицька сіль, натираємо пару зубчиків часничку або можна чеснікодавкою, і ще я завжди люблю додавати гірчичку, вона дає м'якість. Одна чайна ложка гірчиці і перець. Перець теж до смаку. Можна, до речі, паприку дати, але я ось суміш перців даю. І все ретельно перекатальопали, перемішали. А тепер, друзі, беремо цю пасту чи соус і натираємо індичу філейку ретельно з усіх боків. Закриваємо плівочкою і ставимо на 2-3 годинки в холодильник. Друзі, минуло більше 2 годин, 2,5 години, і я дістаю вже промариноване філе індички. Але ви знаєте, я забув про одну штучку. Треба було додати до маринаду трішечки лимонного соку. Але не пізно, я зараз вичавлю той лимончик, який в мене є. Ще раз все промазую. І викладаю філе в глибоку форму. Ось так. Накриваю кришкою і ставлю форму на одну годину в духовку. Температура там має бути 200 градусів. Ого! Щось я трошки забарився. Ось так виглядає м'ясо через годинку і 10 хвилин. Так, відкриваю кришечку. Це вже дуже аж припеклося. Олійкою збризкаю і залишу, ну, буквально на 10 хвилин з відкритою кришкою ставлю в духовочку ще. Доки я порався з цим філе, вже і вечір надійшов. Горить світло. Ну, ось подивіться, що в мене вийшло. Поки що воно гаряче. Трішечки припеклося, скажу я вам. Але я думаю, що це не критично. Зато з іншого боку, подивіться, як гарно. Краса! Тепер ми повинні дочекатися, доки ця буженінка охолоне, і потім буду показувати, як же воно виглядає в розрізі. Найприємніша мить дегустації. Що ж у мене тут вийшло? Я впевнений, що дуже смачно. Подивіться, яке м'ясо! Круто!